Очищаю печерички від шкірочки. Нарізаю цибульку кубиками, ріжу пластерочками печерички, додаю до цибульки. Солю, перчу до смаку, даю трошки французької гірчиці, даю трошки домашнього майонезу, все добре перемішую. Тонесенько розкачую тісто і викладаю його на противінь. Викладаю салат з печеричок на тісто, гарно його розправляю по всій поверхні. І все засипаю тертим сиром і в духовку. Температура 200 градусів, 20 хвилин і піца готова.